Раніше тут панували квіти, а тепер овочеві грядки. На присадибній ділянці у Користівському ліцеї чекають вже другий урожай картоплі. Так, у закладі підтримали всеукраїнську ініціативу «Сади перемоги». Все, що ми змогли знайти, це була картопля, кабаки, трошки огірочків, петрушка, цибуля, потроху всього посадили. У Приютівці «Сади перемоги» розгорнулися на полях і городах у різних куточках громади. До всеукраїнської акції «Сади перемоги» за ініціативи нашого селищного голови долучилася і Приютівська громада. Це місцеві жителі, підприємці, сільгосвиробники і, зокрема, ви бачите, і наші заклади освіти. Це здебільшого городницькі рослини, огірки, помідори, навіть кавуни цього року наші підприємці і місцеві жителі висаджували. Значну частину городини, яку виростили у ліцеї, вже відправили на передову. Овочі та зелень також передають місцевим загонам тероборони і переселенцям. Картоплю ми зібрали, це перший урожай, непоганий урожай, зібрали 3 мішки і передали на передову хлопцям нашим військовим, на ЗСУ. Далі в нас ще посаджена картопля, ще молода вона, і думаємо, що ще буде урожай. Ну і кабаки в нас дуже гарні, вродили. Так, цибулю теж ми вибрали, теж передали. Підприємці, які професійно займаються вирощуванням овочів, на підтримку ЗСУ передають також кошти від реалізованої продукції. Це здебільшого городницькі рослини, огірки, помідори, навіть кавуни цього року наші підприємці і місцеві жителі висаджували. Завдяки активній участі громади в акції «Сади перемоги» у Приютівці не відчули дефіцит овочів через відсутність городини з тимчасово окупованого півдня України. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини СІБІН.